Без перебільшення, вода є найголовнішим продуктом серед усіх стратегічних запасів. Сподіваємося, що до цього не дійде, але краще знати, як діяти у ситуації, коли вода зникає з кранів на невизначений термін. І доводиться задовольнятися тим, що є. Дощ, сніг, бурульки, калюжі. Щоб розрахувати запас води на кожного члена родини, дотримуйтеся норми. 1,5-2 літра питної води на кожного дорослого на день, 10-12 літрів води для гігієни та приготування їжі. Вівсянка та гранола – це чудовий варіант, який можна майже миттєво приготувати і вже хвилин за 10-15 смакувати. А що на рахунок менш очевидних варіантів? Ось я собі їх навіть записав. І так, поїхали. На перше у нас суп гороховий з яловичиною, борщ пісний з квасолею, суп курячий з локшиною. На друге – картопля з курячим філе, картопля пюре з м'ясом, паста з грибами. І на десерт та напої у нас кава мелена або в дріпах. Чому ні? Друге особливо рекомендую навіть просто зранку. Тисни лайк, якщо теж шариш за дріпи. Малиновий напій, фруктово-ягідні пастилки, батончик енергетичний хвилястий шоколад, батончик вівсяний з журавиною, батончик корисний арахіс курага. Звісно, смаки можуть відрізнятися, але суть зрозуміла. Аж їсти захотілося. Таких смачних випусків у нас ще не було. Дякую вам за перегляд, я мрію про ваші підписки. Також пишіть в коментарях ваші варіанти, які можна додати в наш випуск на тему нашого сьогоднішнього ролику. А з вами був Дмитро, до зустрічі в наступних епізодах. Securi.ua